бачите? Угу. Ручний заряд заряджається. От, вставляємо. Цю гранату ми начиняємо всякими елементами бойовими. Відповідно, так же само на цьому 3D-принтері печатаємо скид на коптер. І відповідно, вже в результаті, коли вже безпосередньо йде, коли наші пілоти працюють на передньому краї, знаходять ціль, можуть працювати такими боєприпасами, ну, скидувати з коптера. Їхні безпілотники, ланцети, куби, тобто це головний наш страх. Тобто з відкритих позицій дуже тяжко працювати, бо кожні там півгодини вони підіймають свій БПЛА і можуть вдарити. Це єдиний страх. А як артилеристи, вони не дуже міткі. Так що, ну, ланцети, основна небезпека. Подивитися, чи важкує такий відчуття. 350. Стара гармата, 87-го року в неї гармата. Але вона дуже надійна, я з нею вже воюю четвертий рік. Вона ніколи мене не підводила. Я знаю, що ну, імпортна техніка, яка б вона не була сучасна там. Вона дуже ніжна, вона потребує особливого уходу, а це стара, перевірена гармата, яка працює і буде ще працювати.